Хмельницькому шукають шляхи водопостачання, якщо не буде електрики, що вже пропонують жителям обласного центру. Де у Хмельницькому можна здати безкоштовні аналізи на ВІЛ-СНІД? І чи вистачає під час повномасштабного вторгнення ліків ВІЛ-інфікованим? Коли побачили на вулиці танки, зрозуміли, що почалася війна. Історія сім'ї переселенців з Харкова, які облаштувалися в обласному центрі. Виконуючи бойове завдання, загинув військовий з Хмельниччини Степан Толопко. Чоловік був родом з села Святець Теофіпольської громади. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Теофіпольської селищної ради. На бойовому чергуванні у районі населеного пункту Терни Донецької області 27 листопада внаслідок артилерійського обстрілу загинув ще один військовослужбовець Олександр Звізда. Чоловік родом з села Сміла Уланівської громади. Олександру був 21 рік. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Уланівської територіальної громади. По роботі приїхав сюди, вирішив набрати тут водички. Тут непогана вода, завжди є. Хмельничанин Юрій воду з вуличної водорозбірної колонки бере не вперше. Каже, це зручно. Коли немає води, то хоч є де води набрати. Вода до вуличної водорозбірної колонки подається з тієї ж мережі, що й до житлових будинків, розповів головний інженер Хмельницькводоканалу Станіслав Міхалець. За його словами, в разі припинення водопостачання в будинках вода зникне і в колонці, проте не одразу. Звичайно, воно в колонці буде довше, тому що поки вода буде на поверхах, вона буде пропадати повільно, припиняється завдяки водорозбору, а звичайно, на нижніх поверхах і на вулиці вона буде довше. Скільки часу після припинення водопостачання можна буде брати воду з вуличної водорозбірної колонки, залежить від її розташування. У нижній частині міста в разі знеструмлення водонасосної станції вона йтиме довше. Зокрема, з цієї колонки, що розміщена за адресою Грушевського, 39, воду можна буде брати протягом години після відключення. У Хмельницькому нині діє 56 вуличних водорозбірних колонок. Вони є в кожному мікрорайоні міста. Встановлювали їх на початку розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в місті, розповів головний інженер Хмельницькводоканалу Станіслав Міхалець. У 70-х роках таких колонок було близько 500, у 90-х – вдвічі менше. Кількість колонок зменшувалася з покращенням життєвих умов населення, з виконанням благоустрою. Була можливість у людей забезпечувати водопостачання в своє приміщення, і тому водозабори ці відключалися. Головне призначення вуличної водорозбірної колонки – забезпечити абонентів водоканалу, які споживають воду з колонки, питною водою, каже Станіслав Міхалець. 369 зареєстровано абонентів, а якщо брати осіб, бо є такі колоночки, що з них там декілька осіб, то це 592 особи, які користуються водою, і от вони сплачують за користування цією водою. Є норма, яка передбачена і затверджена норма на одного абонента з колонки. Це норма невелика, вона складає 60 літрів на добу на одну людину. У разі відсутності води понад 10 годин і перспективи її відновлення найближчим часом у місті діє підвіз води, розповів Станіслав Міхалець. Є перелік адрес, ці адреси є по кожному мікрорайону міста. Адреси ці є розміщені на сайті водоканалу, є на Фейсбуці, і туди буде вода доставлятися автотранспортом при допомозі автоцистерн. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми сьогодні за ліками, і в нас вже, в принципі, пройшов майже рік зі здачі останніх аналізів, то треба буде здати ще аналізи. Я вам випишу на понеділок направлення. Хорошо? Хорошо, так. Єдине, що хотіла вас попросити, можна, так як зима, добиратися важко, дати на більший термін? Хорошо, запас ліків є, я вам можу спокійно на півроку дати. Це прийом Тамари Маркут, завідувачки поліклінічним відділенням Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Каже, від початку повномасштабного вторгнення через область прийшло більше 220 осіб з діагнозом ВІЛ-СНІД. Залишилося 64, які отримують пожиттєву терапію. Пацієнти, які внутрішньо переміщені особи, переважно звертаються для отримання антиретровірусних препаратів або для отримання довідок. Який момент з'явився новий – це пацієнти, в основному чоловічі, статі беруть довідки для пред'явлення військкоматів.
Директор обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександр Касендрук розповідає, всього в області на обліку з ВІЛ СНІД перебуває 2369 осіб. Коли війна вдарила по східних територіях, а східні території і південні в нас більш інфіковані населення, чим на інших територіях, ми мали практично критичну ситуацію з забезпеченням ліками. Критичну. Але за декілька місяців все врегулювалось. Потім є ще одна форма, яку організувала держава, це можливість передати лікарські засоби з територій, які покидає населення, передати їх нашій території. Щодо диспансерного нагляду, тут є певні проблеми, безумовно, тому що в нас обмежені штати, обмежені ресурси діяльності лабораторії, але на даному етапі ще поки що нам цих ресурсів достатньо. У центрі СНІДу є стаціонарне відділення паліативної допомоги, каже Олександр Касендрук. Підрозділ, який лікує ВІЛ-інфікованих з супутніми хворобами. Ці хвороби є вкрай важкими. Лікування довготривале, на жаль, не завжди успішне. От в нас на сьогоднішній день вже померла 36-та особа за цей рік. Це дуже для мене так негативна справа, тому що помирають люди працездатного віку, молоді, які залишають дітей. Ну, погано все. І причина цьому одна. Не звертання в лікувальний заклад, пізня діагностика. Олександр Касендрук каже, що пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-СНІД можна у кожному лікувальному закладі по програмі НСЗУ і у центрі СНІДу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. До повномасштабного вторгнення я працював головним лікарем спочатку в Люцинному великому центрі в Харкові, потім ми з дружиною зробили свій такий реабілітаційний центр, і ми займалися реабілітацією пацієнтів з вадами опорно-рухового апарату, а вона займалася, скажімо так, фітнесом таким більш реабілітаційним. Ми її заснували десь 4 роки тому, і вона успішно розвивалася, працювала, і маю надію, що буде працювати. В Харкові ми жили на північній Салтівці, у нас була трьохкімнатна квартира. В наш дом багатоповерховий, було декілька прильотів, і в наш під'їзд попала ракета, і сусідній відстояк, він вигорів з 2-го по 6-й етаж, і наша квартира теж зазнала пошкоджень. Десь ще з початку лютого була така інформація, що можливо напад. Ось, тобто сказати, що це було дуже несподівано, це не так. Інформація була. Ось, валізку ми не збирали. Єдине, що підготували, це документи. Ось, це ми підготували. І до останнього дня, до 24 лютого, ми сподівалися, що це все, знаєте, така фейкова інформація. 24 лютого ми були вдома, спали, мене розбудила дружина. Ми почули і побачили взриви, ракетні взриви. Спочатку ми не розуміли, що відбувається, інтернет, телефон. Потім зрозуміли, коли вже побачили танки на вулицях і стрільбу біля дому, що вже війна. Ми побували в квартирі, лягли на підлогу, забарикодували, щоб там пулі на нас чи взриви ніяк не подіяли. Ну, було дуже страшно. Страшно за дітей, в першу чергу. Коли був вже дуже масований і артобстріл, і ракетний обстріл, і з літаків ракети запускали, ми до бомбосховища спускалися, але воно не було пристосовано для людей. І ми так от вирішили, що треба їхати, спасати дітей. У мене в гаражі стояли дві каністри з бензином, і тому в нас було, як їхати, і була машина, і є машина, і ми зібрали там по рюкзачку кожний, взяли собаку і поїхали. Ми їхали, ми не знали, наскільки там по часу це вже буде тривати, надіялися, що день-два, і ми повернемося до рідних домівок, але так, на жаль, не вийшлось. В Хмельницькому ми перший раз, ми тільки знали, що він є, що це гарне місто, і просто їхали на Маня і приїхали, ну і вирішили тут остатися. Ми там перший там, тиждень, другий, ми майже не виходили на вулицю, тому що після бомбування це було дуже тяжко,
І ми кожного там хлопку ми боялися, і діти боялися, навіть наша собака і та не виходила, не хотіла. Стан дітей, ви знаєте, він не можу сказати, що покращився. Наприклад, у молодшого була така нав'язлива ідея, він увесь час, хоча йому тільки 11 років на той момент було, увесь час дивився пабліки в телеграм-каналах, що де коїться. На цей час я займаюся, чимось займався цей останні 15 років, займаюся реабілітацією пацієнтів з якимись проблемами опорно-рухового апарату. Це болі у спині, в шиї, в попереку, артрози, артрити, порушення постави. Але ми активно в нашому реабілітаційному центрі допомагаємо бійцям ЗСУ, які мають дуже великий спектр поранень та пошкоджень після бойових дій. І це все проходить на безоплатній основі. Плани на майбутнє строїти дуже важко зараз, тому що до кінця немає розуміння, що буде завтра чи післязавтра. Плани на ближайший час – це працювати в реабілітації, допомагати нашим пацієнтам, нашим бійцям. Вона мене колесала дала, мені ритмі, напевно, силу волі не забрати мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від соломана ломаними дорогами прийду я завжди до тебе. Однокласники Дмитро Брушнівський та Вікторія Петрук повторюють слова пісні гурту «Калус» «Стефанія». Цю композицію вони виконують на концерті для українських військових, які лікуються у шпиталі. Пісню обрав 9-річний Дмитро. Вона мені подобається, і я її вивчу. Кожен день, можна сказати, це її співаю зранку. Разом із Дмитром реп-частину пісні виконує Вікторія Петрук. Ми дуже довго вчились цю пісню, сценарії придумували. Ну, я, звичайно, трохи захрипша, але співати можу. Цю пісню ми будемо виконувати вперше. Ми ніде не співали пісні. У коридорі поруч інші учасники концерту повторюють свій номер, співатимуть пісню «Гей, соколи». Віталіна Шевчук на концерті для поранених військових виконає дві пісні. Я буду співати сьогодні молитву про Україну та незламну пісню. Дуже подобається співати. І я буду не одна виконувати незламну пісню. Вчителька 17-го ліцею Ольга Шевчук каже, захід для військових планували кілька тижнів. Діти збирали подарунки, збирали речі, збирали солодощі і дуже хотіли побачити це все, тому що одне, коли ти чуєш, а інше, коли побачиш, я думаю, що теж дуже зміниться ставлення дітей до людей і взагалі до подій. Тому готувалися, готували, підготували і пісні, і танці. Для концерту учні ліцею номер 17 підготували 9 номерів та вірші. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи початкової школи ліцею номер 17 Ольги Медведюк, школярі їхнього ліцею завжди долучаються до допомоги українським військовим. Майже 9 років, скільки триває наша війна в Україні, постійно підтримують наших захисників на передовій. Ми передаємо береги, передаємо солодощі, листи. Знаючи, що в госпіталі лікуються наші хлопці, вони виявили велике бажання приїхати сюди і тепло, яке вони передавали оберегами, листами, привезти особисто. Для військових діти також привезли печиво, солодощі та одяг. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.